пулей дуй в исполнительную службу. Получается, мы сделали работу за них. Я на месте, но начальницы уже нет. Зато есть ее зам. Это исполнительная служба искала его. Он не живет там. А почему я буквально вот оттуда, минуты три, я с ним лично общался? Барсигян, вот здесь? Да. Только что. Вы туда выходили? Это было давно. Это я вижу, что вы не бездействуете. Я человека нашел в течение 5 минут. Я приехал, и он дома. Я готов вместе с вами составить компанию по этому адресу. Сейчас? Сейчас. Ну, он сказал, что он рассчитался. Исполнительная служба ему сказала, что он рассчитался, он у вас недавно был. У меня? Он говорит, что я был в исполнительной службе, я никому ничего не должен. Он сейчас там находится. Он сейчас там сейчас находится. Сейчас мы выйдем, установим факт, если там есть имущество, опишем имущество, изымем. Мы поедем. У нас появилась надежда, что должника все-таки прижмут. Срочно ищи клинику, где согласятся сделать операцию Ольге. Шеф, ну, я, конечно, не против, но найти бесплатную клинику – это что-то из области фантастики. Вам так не кажется, а? А ты поднапрягись, включи фантазию, смекалку, напор, задор. Давай, давай. Алло? Здравствуйте, это вас беспокоит с телеканала СТВ. Да, нам нужно, чтобы вы сделали операцию для нашего героя, но бесплатно. Чё, трубку бросать? Алло, здравствуйте. Алло. Алло. Беспокоит вас телеканал СТВ. Вы меня правильно услышали? Я сказал бесплатно. Я понял. Спасибо, огромное спасибо, до свидания. Да. Тим часом судвиконавці приїхали до будинку, де ми знайшли Барсигяна. Але хтось уже попередив Барсигяна. В будинку нікого немає. Застали лише сусідку. Я нічого підписувати не буду. Можете, що хочете, позвіть. Не втягуйте в цю компанію мене. Я тут не яким боком я тут. Отак. Сьогодні що він був? Ну та що тепер сказати? А давно уїхав. Я сразу ж уїхав. Скажіть правду. Я сказала. Капец, нарезка. Я попала. Я вже сіла пихнуть. Вони приїхали тут розказувати. Пошли. Ви що, не будете розписуватися, жінка? Я з ваших слов складу документи і все. Вас він ні до чого не зобов'язує. Я нічого не знаю. Ви ж не допомагаєте мені. Прийшли вони мене фотографію. Від зухвалості на обличчі заступника начальника виконавчої служби не лишилося й сліду. Ось так він зустрів нас в кабінеті. А ось так виглядав біля будинку Барсигяна, коли з'ясувалося, що ми піймали його службу на бездіяльності. Якими ж будуть його подальші дії? Ну, я не можу коментувати. За рішенням суду. Він не виконує фактично рішення. Що закон передбачає? За те, що за невиконання судових рішень? Я не можу зараз прокоментувати норму кримінального кодексу. Ну, для мене просто немає. Да, государственные исполнители едут на задание, не зная законов, которыми они должны руководствоваться. А ты написал письмо в Министерство юстиции, в ведении которого находится государственная исполнительная служба? Ну, конечно, шеф. Лично министру Елене Лукаш. Сообщил о всех подробностях работы вознесенских исполнительных служб. Они обещали разобраться. Реакція Міністерства юстиції на наш лист була моментальною. За незадовільну роботу заступнику начальника Вознесенського відділу Державної виконавчої служби Сергію Пухтію оголошено догану. До вознесенських правоохоронних органів направлено подання про притягнення Барсигяна до кримінальної відповідальності за невиконання рішення суду. Йому заборонено виїжджати за межі країни. Враховуючи те, що ми читали з ваших там документів і що ми уточняли оперативну інформацію, що його сім'я володіє якимсь майном, що як тільки він буде затриманий, сім'я докладе зусиль, щоб цей борг погасити, тому що нікому з членів сім'ї не потрібний ні засуджений родич, ні притягнений до кримінальної відповідальності. Тобто я думаю, що ця сума буде погашена після того, як правоохоронні органи його затримують. У міністерстві переконані, що їх план дієвий. Щоправда, не такий швидкий, як хотілося б.
Чувствую, деньги с Барсегяна выбьют не скоро, а операция нужна уже сейчас. Шеф, неужели ничего нельзя сделать? Сколько сил потрачено? Спокойно! Пока вы там воевали с исполнительными службами, я тут тоже без дела не сидел. Значит так, я нашел одного врача, который согласен принять нашу пациентку. Ну, а ты, Юль, уже дожимай ситуацию, вроде как он и прооперировать готов. До київської клініки Ольга збирається з великою надією. Нині часті приступи головного болю не дозволяють влаштуватися на роботу. І з кожним днем дівчина втрачає слух. Оля боїться, що одного дня не почує чарівний сміх свого 5-річного синочка Сашка. Його батько, колишній чоловік Олі, жодного разу не бачив сина. Він залишив вагітну дружину, коли дізнався, що гроші з компенсації вона віддасть батькам. Я вже беременна була на второму місці. У нього було рукоприкладство. На автоматах всі гроші проігрував. П'яний в домі. Куча отак, от все перевернуто. Він женився по розчету. Він знав, що буде, що у нас і та, що йшли суди. Ми вже були суди, повиігрували суди. І повинні були прийти гроші. Він вважав, що ці гроші вже будуть його. Понимаете? Ну, на самом деле, нам нужно было отдавать долги. Це було велике розчарування в житті. Блін, кому я надо? Лучше б мене не було. Та, і хотіла і вішитися. Попри заборону лікарів, дитину Оля народила. І тепер Сашко – найголовніший чоловік в її житті. Я син замечательний, лучше всіх, умний. На місці я мені сидіти. А нещодавно в її житті з'явився Костянтин. Чоловікові довелося довго переконувати Ольгу в справжності своїх почуттів. Шрами? Да. Абсолютно нічого такого ужасного в цьому не бачу. Мене це ні каплі не смущало. Чоловік прекрасний, хороший. Костя волів би поїхати з Олею до Києва. Втім, після невдалого першого шлюбу дівчина до всього ставиться з недовірою. І в клініку вирушає сама. Уже під'їжджаємо до клініки. Хірург нас ждет. Добрый день, Александр Владимирович. Добрый день. Да вы присаживайтесь, что же мы с вами разговариваем? Нам нужна ваша помощь. Слышимость не нарушена? Немножко. Есть немножко, да. Четыре года назад я выполнял операцию по формированию практически вообще отсутствующего уха. Но операция закончилась успешно. То есть опыт таких операций есть. Для меня лично технически сложного ничего нет. Просто необходимо сдать те анализы, о которых я сказал, да и все. Обстеження та очікування результатів аналізів тривали цілий день. Оля помітно нервувала. Юля, ну что, хирург возьмется за операцию? Очень надеюсь. Пока мы ждем под дверями кабинета. Нарешті хирург кличе Ольгу до свого кабінету. Від хвилювання у дівчини підкошуються ноги. Яким буде вирок лікаря? На карту поставлене майбутнє Олі. Ну, як там з аналізами? З аналізами? Все хорошо. Олександр Васильович, ми можемо зробити операцію? В ближайшее время? Ні. Як буде? Ну, так, не можете. Почему? А когда? Да потому что вы беременны. Первый месяц беременности. Да вы что? Ну, я в шоке просто. Ну все, тогда вперед выполняем программу материнства. И после этого камень. То, что я обещал, я сделал. Ой, я до сих пор в себя прийти не могу. Доктор просто огорошил новостью. Я очень рад за Олю. Жизнь у нее налаживается. Все равно отлично поработали. Рано радуешься. Радоваться будем тогда, когда Барсегян вернет все деньги. А как же он их вернет? У него ведь ничего нет. Он же гол как сокол. Классическая ситуация. Очень часто должники переписывают свое имущество на родственников. Но мы добились возбуждения уголовного дела. И теперь родственники задумаются, что им дороже. Деньги? Или тюрьма? Стас, но главное это ведь, что ей все равно сделают операцию. И попрошу заметить, совершенно бесплатно. Чувствую, еще на Кристины поедем.
А пока держим ситуацию с Барсегяном на контроле. А на сегодня все. Все свободны. До связи.